Давиде, мене зовут Валерія. Я зараз скажу Вапорікс. Чи маєте п'ятку? Така смальовка. Вікс. Тут є флора пусте. Тут такі. Тут ведмедик в мене. Тут є ноток. Тут флора. Має ще такі крилишка. Тут в мене ще є така буква. Стекна стела. Тут така Роксі Лела. Крича. Я скажу кучу. Колечко в мене є таке. Така є. Я подумаю фору. Піксі. Вена. Венки. Тут є така. Доступні зустрічі, папа.